Зараз у мене немає часу займатися усіма зрадниками. Але поступово всі вони покарання отримують, тому вже більше не генерал, екс-начальник Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України Наумов Андрій Олегович та екс-начальник УСБУ в Херсонській області Криворучка Сергій Олександрович. Ті військовослужбовці вищого офіцерського складу, яким щось завадило визначитися, де їх батьківщина, які порушують військову присягу, дану на вірність українському народові щодо захисту нашої держави, її свободи, незалежності, неодмінно будуть позбавлені відповідно до статті 48 Дисциплінарного статуту Збройних сил України вищих військових звань. Випадковим генералам з нами не по дорозі далі. А справжнім героям зі Служби безпеки така ж абсолютна подяка, як і кожному і кожній, хто щиро захищає нашу державу. Серед службовців героїв справді дуже багато. Дякуємо.